Кінна прогулянка парком як ліки від хвороби. Миколаївські волонтери та члени дитячого кінного спортивного клубу вже 8 років поспіль практикують заняття з іпотерапії. Про те, як відбуваються безкоштовні заняття для малечі з інвалідністю, далі розкаже Вікторія Чернявська. На своє перше заняття з іпотерапії прийшли Інна та її донька Ясміна. Жінка довго не наважувалась посадити дитину на коня, але дівчинка швидко зрозуміла, що і як потрібно робити. Ну, у мене подружка, вони постійно ходять, кожен четвер ходять. Вона теж займається в реабілітаційному центрі. От, і вона нас позвала, вона звала нас постійно і... Ми сьогодні вирішили вийти. Серед більш досвідченіших наїзників – Микола. Йому 16 років. Від народження хлопець бореться із ДЦП. 2 місяці тому Микола вперше сів на коня. Якщо раніше хлопчина ледве підіймався у сідло, то зараз вже тримається як впевнений наїзник. Та встиг полюбити прогулянки. Ну, небо другим кажеться. Ну, більше кажеться, чим є. Зараз подобається кататися. Раніше я боявся залізти навіть. Зараз... Уже не боюсь, почти. Мати Миколи Наталя постійно підтримує сина у його боротьбі з дитячим церебральним паралічем. Саме вона стала першим незмінним компаньйоном на кінних прогулянках. З удовольствием їздить на ці прогулки. Якщо раніше приходилось його так немножечко обманним путем сюда затягивать в парк, там, обещать ему пикник после тренировки, потому что боялся, страшно было ему садиться на лошадь и как бы не хотелось, то сейчас он уже едет с удовольствием. Мы вообще полюбили эти прогулки. Здесь, в этом парке, эти лошади настолько органично смотрятся. Шикарный парк, река, классные кони. Вообще замечательное время проводим здесь. До іпотерапії долучають найспокійніших та найдосвідченіших коней. Також для тварин розробляють окрему тренувальну програму. У нас лошадки абсолютно спокійні, добрі. Так як вони працюють з дітками, лошадки працюють в місті, вони спеціально навчалися для того, щоб працювати з хворими дітками, і з маленькими дітками. Тобто ми вполне можемо на лошадку посадити навіть 1,5-річного дитину. І він не упаде, вона ніколи не скине, і буде спокійно працювати. Детки очень любят лошадок, то есть если там ребенка посадил первый раз на лошадку, его потом очень тяжело оттуда снять. Лікувальна прогулянка триває від 15 хвилин до півгодини, залежно від типу захворювання. Дітям дозволяють годувати та обіймати тварин. Дуже часто у малечі з'являються свої чотириногі друзі та улюбленці. Кінну терапію рекомендують застосовувати під час різних форм ДЦП, аутизму, порушень функціонування опорно-рухового апарату, неврозах та фобіях. Дітки такі приходять до нас, ми робимо прокати. Тобто лошадка допомагає розслабити мишці. Помогает для умственного развития хорошо. Детки становятся более активные, начинают больше общаться. От, з животними, з людьми. Займатися іпотерапією можуть діти від 2 років. Найменших пацієнтів катають на поні. Для позитивного результату важлива регулярність. Тобто необхідно відвідувати заняття хоча б 1 раз на тиждень. Спеціалісти запевняють, один із важливіших елементів іпотерапії – це можливість поспілкуватися безпосередньо із самою твариною. Це не лише покращує стан вашого здоров'я, а й підвищує настрій. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко. Спеціально для ТНМ «Підсумки».